Слава Богу, брати та сестри. Як ви вже замітили, декілька місяців, якщо ми уважно слухаємо проповіді, проповіді звучать за останній час, що ми є жителі на цій землі короткі. Ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. Ми слухаємо, що Христос прийде скоро. Так, але не знаємо, коли і за ким. Цінуємо час. Життя коротке. Ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він застане день новий? Усі ми, друзі, в руках Божих. Життя і смерть в його руках. А ти до вічності готовий? Що наповняє тебе? Спокій, страх? То тут, то там ми чуємо горе, а ми живі, у нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Бога, не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра, ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй не важливо ти який. Ось чуєм, хтось спішив додому, сталась аварія страшна, і в одну мить когось не стало. Таке коротке є життя. А хтось рішив пірнути в воду, поплавати хтось захотів і потонув, не повернувся, так мало років ще прожив. А десь літак не приземлився, а когось вбили люди злі, а він хотів ще так пожити, це просто не вмістити в голові. А хтось з останніх сил боровся вірус страшний перемогти, та інша була Божа воля, забрав його Бог від землі. Прийшла тяжка хвороба у життя, ні гроші, слава, ні звання, розводять лікарі руками, одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь про це лиш знає. Та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть вслід за нами. Одного разу судний день ми перед Богом всі пристанем. Що Господь скаже для тебе? Задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудина твоя? Поки Господь дарує час, спішим безцінним маслом запастись. Настане день, і буде пізно. Сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння благодаті. Сьогодні милості і покаяння час. А завтра, завтра може не настати. Всі наші завтра в Господа руках. Де будеш ти у вічності, на це питання – дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись прийти до Бога, щоби не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибель жде. Ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе. Слава Богу!